Осінь – це пора, коли на зміну сонячним дням приходять сірі дощові будні, а зелень змінюють жовто-гарячі пейзажі. Для одних ця пора асоціюється із затишком, філіжанкою запашної кави, теплим светром та цікавими фільмами. Інші ж осінь не люблять через дощі, похмуре небо та холод. Чи люблять осінь дніпряни? Ходімо дізнаємось. Скажіть, ви любите осінь? Так, я люблю осінь. А чому, за що любите? Я люблю сірі пори року, а осінь вона просто красива, дуже гарна. Да, її окраски. А який у вас улюблений місяць? Є такий? Наверное, сентябрь – первый месяц, когда еще все зелено, но при этом начинается желтеть листья. Потому что она красивая, потому что она яркая, потому что она еще летняя. Не знаю, мне кажется, она часто продолжает быть летней. Ну, потому что она чудово, мабуть. С чем у вас ассоциируется эта пора? С некою ностальгией, мабуть. Ностальгия по літу. Любимо. Чому любите, за що? За кольори. Тому що в мене день народження осені. 10-го. Зовсім скоро. А холод, дощі? Ні, любимо таку бабине літо і любимо теплу осінь. Із зеленим із листям, які під ногами, жовте. І дуже тепло і сонячно. Таку осінь любимо. Ну, листя жовте, небо красиве, так это. Птиці вилітають на їх, знаєте, як тючево. Да. Чому? Потому что, вы знаете, листья падают, немножко холодает. Ну, просто, ну, осень я люблю. Тем более у меня день рождения послезавтра. Красиво, печально. Это хорошее чувство. Грусть такая, печаль, что уходит. Что-то красивое такое. Я человек с севера родился там, так что мне холода, наоборот, хорошо. Каждая пора року по-своему гарна. Время трошки жизнь притухає, готується до зими. Разнообразие. Одне й те саме. А холоди, дощі? У природи нет плохої погоди. Все хорошо дуже. Дуже треба і холод, і дощ. Все Богом создано так, як треба. Ну як можна любити таку красу? Дуже гарно. Особливо в цьому парці. Я тут недалеко живу, тому щовечора, практично щовечора, виходжу сюди насолодитися цією красою.